На пробіжку кроком руш. Працівники і курсанти Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького влаштували в обласному центрі загальні забіги. Стартували всі без виключення, незалежно від віку і кількості зірок на погонах. В кросі приймають участь всі – від генерала до рядового. Це в межах плану професійної підготовки, а також в межах нашої відомчої програми популяризації фізкультури, спорту, здорового, тверезого способу життя. Для курсантів крос ще й заліковий. Найкращий бігун отримує найвищий бал з фізпідготовки. Курсанти біжуть 3000 метрів хлопці, дівчатка – 1000 метрів. Хлопці повинні пробігти в районі 12-10, 12-20, 12-30, хто краще, хто підготовлений, хто слабший. А дівчатка в районі 4-10, 4-20. Курсанти норматив здали, черга за офіцерами. Ті запевнили, біг для них справа звична. Фінішували без зусиль і з усмішкою. Кожного дня стараємося займатися в рамках професійної підготовки. І це для нас дійсно пишаємося, що маємо таку нагоду показати місту, показати всій Україні, що ми прагнемо до здорового способу життя і хочемо, щоб всі до нас приєднувалися. Погода більш-менш нормальна, дякувати Богу, немає дощу, тому бігти – це тільки задоволення. Ну, взагалі, спорт – це здоров'я. Повторити забіги в прикордонній академії планують вже найближчим часом, коли стартуватимуть працівники всіх місцевих силових структур. Дата проведення змагань поки невідома.